Купити квартиру і залишитися без даху над головою. Черговий довгобуд довів до відчаю десятки ошуканих інвесторів, звівши 2,5 секції на Бочарова з 24 обіцяних. Забудовник повідомив, що закінчувати роботи невигідно і, розповідають люди, просто перестав брати слухавку. Дочекавшись послаблення карантину, інвестори вийшли на мітинг під будівлю обладміністрації з проханням хоча б якось вплинути на ситуацію. Кажуть, вже 3 роки дивляться на бетонні коробки, які мали б стати їхньою домівкою, і колекціонують відписки. Всі інстанції обійшли, там суд, прокуратура, облрада, я не знаю, там мер сказав, це не територія міста, обращайтесь там в Комінтерновський, там сказали, да, ми розберемося, ми розуміємо, що це буде ще 3 роки розбиратися, все. Тобто чоловік, якщо б вийшов, там сказав, є такі пути рішення, є там складності, все, ні, ноль. Тобто є якісь люди, які ще якоби працюють, телефони не беруть, тобто відділ продаж стояв на Сахарова, його розібрали, його ні, є якісь непонятні охранники, які охороняють стройку, все. Сроки здачі переносились на 2 місяці, на півгода, ну, как бы, і кожен раз нас кормили завтраками. Більшість нас, ми живемо на зйомних квартирах. За ці 3 роки зараз всі знають, скільки стоїть прожити на зйомній квартирі, особливо, коли віддав останні гроші. Хтось взяв кредити, хтось виплачував ісправно, несмотря на ситуацію, ми виплачували розстрочку. Я, наприклад, оплатила все одразу, це були останні гроші. Я продала все, що у мене було. Просим допомоги! Просим помощи! Гриз не дострой! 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 Змусити забудовника закінчити роботи або ж зобов'язати будь-кого іншого все ж звести будівлі наразі не може жоден нормативний документ, зазначають в обладміністрації. Єдине, що чиновники пропонують інвесторам – продовжувати писати звернення, але вже під патронатом ОДА. К сожалению, мы, как структурное подразделение областной администрации, на сегодняшний день и вот прямо сейчас ничего не сможем сделать. Но давайте мы с вашими, допустим, лидерами, активистами проработаем алгоритм, поможем, привлечем юристов нашего управления и, соответственно, сформируем правильное обращение. По крайней мере, попробовать заставить действовать и местную власть, и центральные органы власти, и будем вот так вот хотя бы двигаться.